На Запоріжжі крижину з двома рибалками відірвало від берега і ледь не віднесло в Каховське водосховище. Врятувало чоловіків те, що вони вчасно викликали ДСНС. Зрештою, їх зняли з крижини. Допомога лікарів любителям зимової риболовлі не знадобилася. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій закликають людей не виходити на кригу, адже, за прогнозами, попереду швидка відлига і повені.